інтерактивний стенд. Він називається «Азбука синоптика». Давайте спробуємо спрогнозувати погоду. Так, наше завдання – спрогнозувати погоду. Почнемо прогноз на сьогодні. Значить, у нас є наступні дані. Залежно від цих даних нам потрібно вибрати певні режими. Так, щось потім вже. Наприклад, тут вибираємо. Не буде. На основі цього вибираємо. Ну, навмання це не буде, треба включати черешню. Так. Тепер складніше. Як рухається атмосферний фронт? Ну що, ще одна спроба? Не вийшло. Ну, такий цікавий стан. Так само є цікавий стан. Нам потрібно відновити клімат. Ну що, візьмемо, заберемо звідси. Ставимо електричні машини. Заберемо заводи, що переробляють. Візьмемо вітроенергію відновлювальну. Що у нас вийшло? Ще наставимо. Так, а що у нас? Садимо ще побільше. Прошу. Що в нас вийшло? Добра ідея насадити більше дерев, не використовувати паливо. Так що все буде окей. І ще останній спад, який ми маємо тут. То у нас є що? Точно є земледелія. Точно агрокультура. Так. Ага. З використанням супутників. Чудово. Так. Ну, давай подивимося. Що тут у нас робиться? І? Угу. Угу. Діагностика, певно. Розуміло. Що у нас? Коронадо. Що дуже. Раз пан. Угу. Дивимося, чи не горять у нас. Через супутник можна бачити, де горить. Ага, в якому році. Інформація дійсно потужно збирається, щоб навчитися її аналізувати. Thank you.
такі чудеса можна творити за допомогою супутникового спостереження. Precision Agriculture.